Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. Наступна наша прес-конференція на тему «Конкуренція на ринку прав, коли стать, вік та колір шкіри не стоятимуть на заваді». Спікерка нашої прес-конференції Марина Давидова, координаторка проєктів з протидії дискримінації. Вітаю вас, пані Марина. Доброго дня, дуже рада бути тут. Це взаємно, тому що насправді проблема, наскільки я розумію, величезна. І розповідайте, в чому саме вона, щоб наші глядачі вас почули і до них дійшла інформація, що ж таке відбувається на ринку прав. Дивіться, по-перше, доброго дня. І хочеться першим чином сказати, що 20.11 наше Міністерство юстиції видало нові рекомендації для юристів, які захищають права людей в Україні. І там у нас є доволі оптимістичні заділи для подальшої роботи. Наразі в Верховній Раді України перебуває на розгляді документ, який може сильно покращити стан захисту прав людини в нашому суспільстві. Цей документ – це правки до закону про запобігання і протидію дискримінації, і вони вперше в Україні міститимуть таке формулювання, як множинна дискримінація, від якої наразі потерпають, і насправді потерпають більше людей, ніж від одиночної дискримінації. Що це таке множинна дискримінація? Для тих, хто не знає, розуміє. Множинна дискримінація – це коли ви зірвали джекпот, народились з темною шкірою, наприклад, лесбійкою і людиною з інвалідністю. Тобто вас можуть дискримінувати за багатьма параметрами одразу. І це чинить таку навалу проблем, яких вирішити, по-перше, немає можливості, а по-друге, навіть іноді не стає сил на це, на те, щоб боротися з цим. І це є множинна дискримінація, яка вже в Європі, в Британії, вона, в принципі, розглядається і фіксується, і починається робота з захисту прав людей, які потерпають саме від множинної дискримінації, більш в посиленому режимі, тому що їм потрібна і психологічна допомога, і більше соціальна допомога. Юридично, знову ж таки, напевно. Юридично, так. В першому плані це юридично, і коли доводиться факт множинної дискримінації, то тоді людина має право на якийсь певний більший обсяг послуг і захисту, ніж під час дискримінації за якоюсь однією ознакою. У мене от питання. 21 століття. Зараз я чую лесбійка, темна шкіра, інвалідність. Невже в 21 столітті досі дискримінують за цими, ознаками, факторами і так далі? Тобто, Ви знаєте, дискримінація – це не процес, коли в тебе тикають пальцем. Це порушення прав людини. Наприклад, я зараз можу когось здивувати, але в нас від дискримінації потерпають жінки, які проживають в селі. Чому? Ага. Яким чином? Тому що в них обмежений доступ, наприклад, до медичних послуг, до інформаційних якихось певних послуг. Є простий приклад. Наша правозахисна група буквально нещодавно відпрацювала з однією клієнткою. Дуже цікавий кейс. Жінка, літня жінка з інвалідністю, ВІЛ-інфікована, проживає в селі. До села їхати дуже далеко. Ми коли їхали туди власним автом, ми, по-перше, не дуже розуміли, як ми туди доберемось, тому що там і навігатор, взагалі там була така тьма. І ми приїхали туди, жінка, вона має проблеми з пересуванням. Їй під час встановлення інвалідності в перший раз в реабілітаційному листку зазначили, що їй потрібен інвалідний візок для того, щоб пересуватися вільно. Але держава надала їй не дуже новий, не дуже моцний, і вона його по сільських дорогах дуже швидко вбила. Тобто вони там намагалися його якось підварювати, лагодити, але це, як... Суттєво не змінилося. Як мертвому припарки, так. І, тобто, рік вона не мала можливості навіть вийти зі свого двору. Двір в селі на околиці
взагалі, ну там відокремлений від цивілізації. Глуш-глуш, страшна. Вовки виють за парканом. От, і через те, що вона не могла вільно пересуватися, вона мала проблему з доступом до антиретровірусної терапії, яку вона потребує. Ну, потребує, це життєво важливо, тому що контролювати рівень клітин і вчасно приймати ліки, це... Ну, це необхідність. Це необхідно, так. Через те, що вона живе в селі, через те, що вона має інвалідність, вона не мала доступу до життєво важливих послуг. І наступний МСЕК їй поставив питання. Каже, а вам потрібен візок? Вона каже, так, потрібен. А чого вони зверталися? За реабілітацію? Чого вони скаржилися? Чого вони не отримували якихось певних послуг? А вона каже, а я з дому вийти не могла. Ну, якщо вони зверталися, то юридично вам, ну, по фактах, вам візок не потрібен. Тобто, нема візка. Тому нема візка. Тобто, і це такий глухий кут. Замкнене коло, з якого треба вирулювати. Ну, ми через волонтерів ми знайшли засіб пересування, відвезли жінці, і тепер ми будемо дуже ретельно контролювати все, що їй потрібно, щоб вона отримувала в повному обсязі, і щоб не було цієї відокремленості від світу. І коли вона, я не знаю, як вона натрапила на мій номер телефону, тому що інтернету там, як ви розумієте, теж нема. І це теж дискримінація? Ну, доступ до інформації. Вона навіть не може знайти, ну, вона знає там телефон реєстратури, наприклад, да? А вона знає телефон свого лікуючого лікаря. Але телефон правозахисників, наприклад, да? Чи поскаржитись омбудсмену, як? Голубом відіслати. Ну, це проблема доступу до правозахисних послуг, яка існує. І оця множинна дискримінація, вона заводить в такий глухий кут, звідки людина вже, ну, якщо вона отримає там певну інформацію, їй хтось допоможе, то вона вибереться. Але насправді це і депресії, це і суїциди. Як ми бачимо, наприклад, теж дуже дискримінована верства населення, це саме жінки ВПО. Тому що під час переїзду, як правило, ну, у нас така гендерна роль жінки-берегиня, тобто вона збирає весь свій гамус, так, дітей, і переїздить на нове місце. На новому місці її теж не дуже чекають, ну давайте будемо відвертими, так? І вони намагаються на собі тягти дітей, влаштовуватись на роботу, нема житла, і вони дуже сильно потерпають і від тиску, і від всяких психологічних проблем, які потім накопичуються. Ну, побутові якісь проблеми, і правда? Це, так, і це безвихідь, насправді. Але в цих методичних рекомендаціях, що дуже важливо, велику частину інформації присвячено жінкам, які, в принципі, дуже тяжко звертаються по юридичну допомогу. Це жінки, які працюють в секс-індустрії, і наркозалежні жінки. Ну, це зрозуміло, чому вони не звертаються по юридичну допомогу. За там деяких причин, да, що завідомо, от нас перед вами була адвокатеса, яка говорила про те, що, ну, люди вже завідомо знають, що вони не виграють якусь справу, що вона безнадійно, все куплено і так далі. Я розумію, чому ще не звертаються, наприклад, жінки із секс-індустрії. Озвучте ви це, щоб не від мене. Ну, дивіться, в мене була з моєї практики, я працювала з цими жінками, і я бачила дівчину дуже сильно побиту, її побив клієнт, вона не погодилася надати певні послуги, які виходили за межі її уявлення взагалі. І компетенції, так? Да? Ну, я не знаю, в кого були б такі компетенції, там, я, ну, насправді, добре, ну, це не смішно. Ну, так. Він її побив, сильно побив, зґвалтував. І вона не звертається по допомогу, тому що в нас 181 стаття, вона нікуди не поділася. Тобто для того, щоб звернутися по допомогу до правоохоронних органів, їй треба буде озвучити
В який спосіб? Коли це сталося? В який спосіб вона взагалі отримала ці отримала цього чоловіка навпроти себе. От, і ну, це штраф невеликий насправді, там якісь ну, такі копійки, і для ну, це не становить великої якоїсь загрози. Але потім ми маємо процеси шантажу, розголошення і так далі, і тому подібне. Тобто це може призвести до таких тяжких соціальних наслідків, що жінка просто на це не готова, і вона каже, окей, зуби вставлю, щелепу поправлю і буду жити, як жила. І от, наприклад, в цих рекомендаціях є дуже ретельні такі з прикладами для юристів, настанови, яким чином захищати права цих жінок, яким чином навіть аргументувати для того, щоб люди зверталися по допомогу, тому що це дуже велика проблема, коли ми не знаємо, кому допомогти. Є проблема, але люди її не несуть до спеціалістів, якось ну не вирішують самі, пускають на ну самі вони не можуть вирішити, тому що вони не спеціалісти, тому що вони не знають, як це вирішувати. І до кого звертатися, вони так само не знають. До кого звертатися? А правозахисна група «Січ», вона є в Фейсбуці, там є телефони приймальні, окремим. Окремим рядком виділений телефон гарячої лінії з захисту людей, які живуть з ВІЛ та ризикових груп населення. Там сижу я. Я прийму ваші дзвінки і ну, максимально спробуємо допомогти. Держава, от крім цього закону, так, який вийшов? Це не закон. Не закон, положення, так, до закону? Це методичні рекомендації. Методичні рекомендації. Крім методичних рекомендацій, що робить держава, щоб захистити людей, які там з інвалідністю, так там секс-індустрія, ну яких дискримінують, скажімо так. Ну знаєте, з приводу секс-індустрії це дуже зараз точиться дискусії. Ну, я підношу до закону. Декриміналізувати, легалізувати і так далі, тому подібне. Я дуже сподіваюся на те, що якось воно дійде дискусія якоїсь певної згоди і не будуть прийняті емоційні і дуже поспішні рішення. Тому і, що... популістські. І популістські. І популістські, так. Тому що для того, щоб вже це якось в нормативний такий порядок ввести, треба проаналізувати досвід тих країн, які вже щось робили з цією проблемою, і вже зробити якісь вміняємі рішення на основі того досвіду. Це ми з цим поки що чекаємо. Але якщо ми говоримо про права людини взагалі, то вони в нас, Конституція є така книжечка, вони в нас гарантовані. Але якщо дивитися на практику, то це дуже така шкідлива штука, яка йде знизу. Це стигма, це маргіналізація, це ну, відкидання цих людей взагалі з цивілізованого суспільства. І це працює не на рівні держави, а на рівні окремих особистостей, які на місцях роблять шкоду, яку неможливо ну, ввести якусь норму. Тобто її відкинути, її мінімізувати можна тільки працюючи, доносячи всю інформацію до конкретних людей, які співпрацюють з дискримінованою і стигматизованим населенням. Ну, дивіться, ми зараз говоримо здебільшого про жінок, але чоловіки ж так само там потерпають. Ну, це знаєте, це такий відсоток. Ну, який? Ви його приблизно, ну так, плюс-мінус. Ну, до 10 не доходить. Якщо ми говоримо саме про такі верстви населення, як ВПО, ну, там в основному жінки. Було дослідження, його треба, ну, якщо дасте час, я пошукаю, яка кількість жінок з категорії внутрішньопереміщених осіб звернулися з психологічними проблемами, і там ну, дуже великі цифри, відсотки. Наприклад, ромки, вони потерпають набагато більше, ніж роми від оцих всіх проблем. Ну і говорячи про секс-індустрію, звісно, там залучені здебільшого жінки, ну тому що це ну, так склалося. Те, що стосується місць позбавлення волі.
які там, які, що там відбувається. Звісно, що порушуються права, правильно, людей? Ну, вони люди, які вчинили злочин. Не завжди людина сидить за злочин, правильно? Не завжди. Не завжди. Як буде з цим? Ну, дивіться, це тема, по-перше, вона дуже велика, і це тема для абсолютно окремої дискусії. Ми вас запросимо. Добре. Дивіться, з приводу місць позбавлення волі, позбавлення і обмеження волі. Дивіться, найдивніша історія у нас наразі відбувається з виправними виховними центрами. Тобто це вже не зона, а це виправний центр, там, де люди змушені працювати. Вони нібито стали на шлях виправлення, і вони не мають вибору працювати чи не працювати. І це створює дуже багато перспектив для маніпуляцій, для шкідливих якихось певних дій з боку адміністрації. У нас було, у нашої правозахисної групи була дуже цікава взаємодія з 133-м виправним центром. Він знаходиться на Ігрені. І от нещодавно було рішення суду апеляційного з приводу того, що накладений на них штраф в розмірі 15 мільйонів, здається, ну щось там таке, гривень, він має бути повернуто в державу, тому що вони допускали людей до роботи без трудових договорів, там неправильно сплачувались податки, але це ми говоримо про захист прав держави на отримання якихось певних коштів. А захист прав людей... Там вже, ну, далі і далі і далі це треба копати, тому що держава свої інтереси, вона захищає в першу чергу, і свої гроші вона повертає залюбки і дуже, ну, своя сорочка ближче до тіла. Своя сорочка ближче до тіла. Залюбки максимально швидко, але про права людей окремих, які потерпають, ну, насправді вони не знають, скільки в них коштів на рахунках, вони не мають доступу до інформації, в них не фіксуються перепрацювання, тобто, ну, ці всі святкові, понаднормові, це дуже складно і дуже складно довести, тому що скаржитись теж не можна. Ці люди, вони чекають, здебільшого вони ретельно працюють, сумлінно, і виконують всі правила внутрішнього розпорядку для того, щоб якомога швидше вийти по на умовно дострокове звільнення, тому що не всім хочеться додому, правильно? Ну, то ясно. Тому, якщо в тебе навіть є привід поскаржитись, то багато людей, доки воно не виходить, ну, взагалі за межі розуміння, вони того не роблять, щоб не створювати конфлікт з адміністрацією і не мати оцього... Ну, якогось ажіотажу, так? Так, не мати цього ажіотажу, ми тихенько пересидимо і швидше підемо додому. Ну, ну так. А якщо зараз от просто виокремити, все, якщо виокремити все, що ми говорили, так? Стать. Вік. Колір шкіри. Ну, колір шкіри в Україні, насправді, воно, ну, таке, якщо в відсотках брати, то там невелике. Не дуже так. ВПО. ВПО. Ромки. Ромки. ВІЛ. ВІЛ. Споживачі ін'єкційних наркотиків. А отут детальніше. А отут детальніше. Споживачі ін'єкційних наркотиків. Це люди, які мають хворобу. Це залежність, вона є хворобою. І наша держава, замість того, щоб боротися з нелегальним оборотом наркотиків, вона зазвичай бореться зі споживачем. Тобто підміняються ці поняття, і дуже багато людей потерпають від того, що оцей порочне коло, воно таким чином спрямоване, що поліція відпрацьовує якісь певні нормативи, да, по боротьбі. В них навіть є, я спілкувалася з цими людьми, в них навіть є така штука, як черговість посадок. Тобто от людина, яка споживає наркотики,
вона там певний час ходить на волі і розуміє, що от скоро підходить її час сідати. Да, сідати, да. You welcome. Угу. І насправді дуже великі проблеми і в людей, які вже не вживають ін'єкційні наркотики, які перебувають на замісній терапії. Тобто це людина, яка медичні препарати приходить в наркодиспансер, отримує свій препарат. Свій пайок, да? Так, да, свій пайок, свій препарат, який блокує чи на певний час приглушує, тобто це процедура зменшення шкоди, тому що ну, детоксикація і ця процедура взагалі виведення наркотичної речовини з організму, вона дуже болюча, дуже складна і не дуже добре взагалі потім впливає на організм людини. Тому замісна терапія – це така класна штука, яка дозволяє жити без ніяких проблем. Тобто ніхто не тягне гроші з сім'ї, не витрачає, там не, ну, не треба ні робити. Ні. Так. Тобто людина з оцієї напівкриміналізованої структури, вона виходить в цивільне життя. Але жінки, які знаходяться на замісній терапії, дуже часто потерпають від маніпуляцій щодо дітей. Тобто вона продовжує бути наркозалежною. І це для служби у справах дітей, якщо там батько дитини подає позов, це не позов, це на розгляд, питання з приводу визначення місця мешкання дитини, то оця історія з прийняттям замісної терапії, вона може бути приводом для того, щоб дитину відібрали. Хоча насправді, за всіми рекомендаціями, якщо є 5 років стабільної ремісії, так скажемо, то це вже людина, яка ну, соціально повністю мінімізована від оцього шкідливого впливу наркотиків. Так. Але є, дуже часто це не береться до уваги і, вибачте, і дитина залишається без матері через отакі нюанси. Я зараз, да, я зараз трохи зависла. Зависла, так, тому що насправді питань безліч. І тут вже стоїть інше питання. Питання інформування, питання інформації і просвітництва людей. Тому що багато людей не знають і не розуміють, що їх там дискримінують, там, що їхні права порушуються, що і куди бігти, куди звертатися. Куди звертатися, ви сказали. Угу. Як людину підштовхнути, не боятися звертатися? От, що би ви порадили? Радили людям, які зараз сидять вдома, напевно, дивляться, нас слухають або почують, або прочитають про нас, як зробити. Ясно, що коли вже накипіло, то вже можливо і пізно йти. Коли вже там півень вшкварив, то пізно. Але ну, знаєте, якщо чесно, я не знаю рецептів, як перестати боятися, просто перестати боятися. Тому що від цього залежить подальше життя цієї самої людини і взагалі ну, суспільства в цілому. Тому що, знаєте, те, що трапилось, наприклад, з мамою може потім трапитись з дочкою, чи з сином, чи і так далі. Подумати про своїх нащадків, ну може я як мама в мене працює отак. Подумати про нащадків і ці зміни, які своїм зусиллям ти можеш досягти, власне, ти можеш досягти в країні, вони потім вплинуть на життя дітей і онуків в позитивний спосіб. Ну, от в мене отака. Отака думка. Ну, якщо підсумувати в цілому, в країні змінюється ситуація в кращу сторону? Потрошку змінюється, але, ви розумієте, ці зміни, вони настільки поступові. Ну, ми розуміємо, що ми не можемо прокинутися зранку і стати країна, освіченими, толерантними і так далі, і тому подібне. Ми працюємо. Ми робимо освітні лекторії для студентів. Ми дуже багато працюємо з темою ВІЛ-СНІДу, тому що ну, деякі люди і наразі думають, що якщо вони побудуть в одному купе, наприклад, їде потяг, якщо вони побудуть в одному купе з ВІЛ-інфікованою людиною, подихають з ними, з нею одним повітрям, то вже на ранок треба бігти і здавати аналізи, тому що ай-яй-яй. Ну, це
Це брак освіти, ми цим працюємо. Я дякую за вам за вашу небайдужість, за те, що ви працюєте над цим, за те, що ви робите цю країну кращою, людей більш освіченими і розумнішими. До наших телеглядачів я хочу звернутися з наступним. Ваші життя у ваших руках. Несіть відповідальність за своє життя і знайте, що ви народилися, кожен з нас народився унікальним. Неважливо, якого кольору ваша шкіра, неважливо, які у вас сексуальні вподобання, неважливо нічого, крім вашого особистого життя і прав, які ніхто не має порушувати. Тому бережіть себе, якщо ви ще не зробили той крок до покращення свого життя, власного життя, робіть його і нічого не бійтесь, як сказала Марина Давидова. На цьому прес-центр закінчує свою роботу, але телеканал відкритий, не перемикайте, тому що на вас чекає ще багато цікавого. До побачення.